Росіяни продовжують повітряний терор. Одна людина загинула та троє тяжко поранених. Це наслідки ворожої атаки, яку цієї ночі зазнала Одеса. Вже другу добу поспіль окупанти тероризують місто ударними безпілотниками. Є руйнування житлових будинків. Шахедами атакували Дніпро. Зруйновано 4 квартири. Під завалами рятувальники знайшли 2 загиблих. Ще 8 людей зазнали поранень. Репортаж з місця трагедії – далі. 0-38-182. Шахеда цей залетів ціленаправлено. Оце 9-й поверх, 2-й під'їзд, 71-72 квартира. Одна зі зруйнованих квартир належить пані Ані. Жінка дивом вижила після влучання. Каже, її врятувало, що спальня на іншому боці будинку. Розповідає, після вибуху її буквально викинуло з ліжка. З квартири вийшла самотужка через вибиту стіну до сусідів. Штани одні дали, курточку треті дали, шльопки дали, ось об на голову ногу. Документи всі пропали. З палаючи багатоповерхівки людей евакуювали рятувальники. Не ближе туди потягнути. На світанку пошуки людей продовжили, на хоч якусь звістку біля будинку чекає Євгенія. На 8-му поверсі проживає її матір Анжеліка. Жінці 58 років. Ще чекаємо. Ну, я дивлюся, пліти знімають, тому чекаємо поки. Тому що на момент прильоту сусіди сказали, що квартира була закрита. Ну, поки не розберуть, по крайній мірі, до потолка наступної квартири, я буду тут. На місці 10 одиниць спецтехніки, кілька десятків рятувальників. Вони розбирали завали в надії знайти живих мешканців. На 8-му поверсі виникла пожежа на площі 20 квадратних метрів. Рятувальники поки її загасили, щоб приступити до пошуку людей, потрібно було ліквідувати пожежу, тому що дим, ну, розумієте, нічого там не видно. Ну і ускладнюють роботу плити перекриття, завали, ну, зруйнованих конструкцій. За попередніми оцінками, 4 квартири повністю зруйновані і 4 в аварійному стані з вірогідністю обвалу плит перекриття. Після того, як рятувальники закінчать свою роботу, безпосередньо наші спеціалісти будуть займатися цим багатоквартирним будинком. Буде здійснено обстеження відповідне. Біля будинку розгорнули штаб ДСНС та працюють волонтери. Постраждалим видають будівельні матеріали. Вже видали 30 листів ОСБ і також паралельно плівку та брезенти. Також на місці надається психологічна допомога. Маломобільним людям допомагаємо, забиваємо вікна. У мене було відчуття, що хтось, яка-то моя сім'я пострадала. Пані Валентина розповідає, її квартира у будинку ще навпроти зруйнованого. Говорить, в момент атаки тут була її онука з чоловіком, ледь вціліли. Цегла влетіла у квартиру, розбивши скло. Ну, от це нам заколотили. Слава Богу, окно велике. Ну, я так розумію, про те, що одну рамку повністю вибило. Повну. І не тільки, да, рамку ж вибило. Рамку ж вибило. А це сліди від осколків на склі? Оце, да. Оцей кирпич. Мабуть, вони на пам'ять собі його залишити хочуть. Внаслідок чергового злочину росіян поранено 8 людей, з них 2 досі у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. У одної жіночки забій нижніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами, і вона наблюдається зараз в відділенні хірургії. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя. На місці влучання ДСНСники майже 20 годин проводили пошуково-рятувальну операцію. Надвечір було знайдено тіла 2 жертв терористичного акту Росії. Серед них і мати Євгенії. Мешканців під'їзду, куди влучив шахет, готують до відселення. Загалом 18 квартир. Уцілілу частину багатоповерхівки вже повернули водопостачання та опалення. З Дніпра Олена Мадрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.